Вот уже вроде решили по мове все, да? Вот уже все принято, уже все законы, уже все. И думаешь, ну когда это закончится уже? И поставим точку, и пошли дальше. Ну, что-то как-то, знаете, как это называется, хеджировали результат, и дальше идем. Но разговоры про то, что то тут, то там надо украинскую мову как-то подвинуть, отодвинуть, куда-то там. Ну, а то мало, там 400 лет отодвигали, да, и вот все равно что-то там. И причем разговор совсем лицемерний, тому що на українську мову розуміють усі тут. Ну це безумовно, і навіть такі ватники, вони всі розуміють українську мову. Це брехня, що багато разів перевірена брехня, до речі, да? Коли там фільми дублювати почали, ніхто не буде ходити в кінотеатри, ніхто цього дивитися не буде, ніхто слухати не буде пісні, там все. Все наоборот получилось, да? Почему этот вопрос настолько вязкий, настолько долгий, и его поднимают не только там русские, с ними все понятно, да, используют как троллинг, но и у нас все никак многие люди не успокоятся, что они живут в Украине с украинской мовой. Я думаю, що українці ще й кримсько-татарську повинні знати, між іншим, як мову корінного народу. Нічого поганого в цьому не було, було б тільки прекрасно. А українську, очевидно, теж. Соціологія показує, що люди підтримують закон про мову понад 80%. Тому що навіть ті, хто спілкується російською, вони розуміють, що їхні діти повинні знати українську мову, і держави без мови не буває. Ну, так як і у кримських татар, які, на жаль, були у вигнанні стільки років, та й зараз на окупованій території вимушені жити, хоча на своїй землі. Багато людей не знали мови, але всі розуміють, що їхні діти повинні її знати. Більшість, принаймні, так? Ті, хто себе ідентифікують з народом. Так. Так само і українці. Українці закон підтримують. Хто закон не підтримує? Ну, очевидно, Путін його не підтримує, тому що для нього кінець русского міра, так би мовити, там, де закінчується російська мова і де починається інша мова. Він розуміє, де смерть Кощея, на самом деле, звичайно, тому що якщо люди будуть розуміти, що українці – це дійсно окремий народ, а українська – це не яка різниця, це інша мова, і ці люди будуть між собою об'єднані спільними цінностями, то цих людей завоювати буде неможливо, тому що буде дуже великий спротив. Тому, звичайно, звідти йде дуже великий тиск. Крім того, вся російська пропаганда, вона ж розрахована на російське мовлення і на російську мову, тому що російська мова зрозуміла, ти можеш виробити програму в Росії, і її тут будуть всі розуміти, і будуть і вірити, і будуть розуміти, що це один народ, а якщо люди говорять українською, їм це не цікаво, то пропаганда перестає діяти. Є такі практичні люди, які, наприклад, живуть в Україні, практичні в лапках, я кажу. Це ті люди, які себе відносять до, скоріше, радянського народу, який формував Радянський Союз, а не до українців. І вони і в індустріях, в тому числі і в креативних індустріях. Не секрет, що найбільші виробники серіалів для російського телебачення – це українські компанії, дві українські компанії. Вони офіційно є найбільшими виробниками. Ну, зараз все вже з цим ділом же, да? Та ні, вони мають філії в Росії, виробляють, звичайно, продовжують бути присутніми на ринку. Тут дуже багато знімають, на жаль. І їм байдуже, йде війна чи не йде війна, для них головне кошти, вони в такий спосіб заробляють гроші. І якщо вони мають замовлення з Росії, то їм би хотілося цей знятий для Росії серіал потім показати ну, тут. понятно.